Автомобіль на Яблоні. Мали можливість побачити рівняни, які в понеділок ввечері проходили вулицею князя Володимира. Сюди легковик ВАЗ потрапив з легкої волі водія. 39-річний Володимир, який проживає в Києві, на різкому повороті перевищив швидкість, не впорався з керуванням та, виїхавши на зустрічну смугу, врізався у 30-сантиметровий бордюр. Після цього авто вилетіло в кювет та опинилось на подвір'ї приватного будинку, застрягши посеред гілля яблуні. Машина отримала значні механічні пошкодження та зайнялась. Все це сталося на очах господаря, який кинувся гасити палаючий легковик. Я був у дворі і що хотів закривати, бо в мене ця частина перекривається огород. І щось мене не пустило, що я там став ковирятися. Коли чую бабе, ну удар так, знаєш, як вистріл, і куча пилі. І я пішов дивитися, розвал, і машина висить на забор. Акумулятор там замкнув і стало горіти провода, і машина горить. Я соединив шланги, ну так як у мене там соединяється. І трансбоєм ми його потушили, ся огнетушитель парень. Водій у ДТП не постраждав і встиг вчасно залишити авто, але потрапив у навозну яму. Звідти стирчали його ноги, пригадує господар, на чиє подвір'я залетів ВАЗ. У навозі в мене, там навозна яма, і він на навозі там, тільки ноги стирчали. Такий як п'яний, знаєш, такого, ледь-ледь. Потім виліз, встав, знову впав. Ну, декілька разів вставав, питався йти. Ну, може, в шоку, хто його знає, я не знаю, що це. Працівники ДАІ встановили, водій ВАЗу був на підпитку. Рівень алкоголю в його організмі перевищував допустиму норму у 12 разів. На чоловіка склали відразу два адмінпротоколи – за керування в стані алкогольного сп'яніння та за створення дорожньо-транспортної пригоди. Автомобіль доставили на штрафмайданчик. Наразі Володимир чекає рішення суду. Він, кажуть даїшники, має дякувати Богу, що в той час на зустрічній смузі не було іншого авто, а тротуаром не йшли люди. Тоді б наслідки цього ДТП були б значно сумніші.